В Умоцький тепличний комбінат відрізняється від інших тепличних господарств тим, що ми можемо вирощувати овочі не тільки в весняно-літній період, а й зимою. Особисто я і наша сім'я, ми вживаємо тільки свої помідори для салатів і влітку, і тим більше не сезонний період. На нашому підприємстві створені всі умови для того, щоб виробити якісний продукт, який можна виробити, звісно, в Україні. Потрібно такі умови, як ми маємо, такі теплиці, таке розсадне відділення, таку агрохімлабораторію. Наше підприємство одне з перших на території бувшого Радянського Союзу отримало сертифікат Global GAP. Ми постійно забезпечуємо оптимум по всім параметрам. Що мікроклімат, що агрохімія, що баланс по елементах. От нам говорять, що всі, що тепличні овочі, це не дай Бог, давайте з городу. Найбільше довше те, де живуть люди. Японія. Тобто в індустріальних державах найменше де живуть? В Африці. Тобто там, де технології сучасні, там, де індустріалізація, там і люди живуть, тому що і медицина там вища, і продукти живлення ми вирощуємо. От, наприклад, кажуть, та що там? Я говорю, коли ти йдеш до лікаря, да? Зроби аналізи, да? А потім я тебе буду лічити. Так само, ми все спочатку аналізуємо, а тоді, згідно аналізів, вносимо оптимум. Саме ці томати буквально через пару днів попадуть на полички супермаркету «Сільпо». Нашим споживачам торгової марки «Гордій» я хотіла б побажати здоров'я і гарантую, що наша продукція безпечна, екологічно чиста і принесе вам тільки користь і здоров'я.